Компанія Microsoft призупинила співпрацю з китайським виробником смартфонів та комунікаційного обладнання Huawei після того, як його додали до чорного списку США. Йдеться насамперед про використання операційної системи Windows для ноутбуків та інших сервісів, пов'язаних із контентом компанії. Водночас зазначили, Microsoft уже встановлені операційні системи на пристроях Huawei і надалі отримуватимуть системні та безпекові оновлення. Раніше співробітництво з виробником зупинила компанія Google.